Тим часом на українсько-російському кордоні продовжують фіксувати спроби незаконного переміщення товарів через лінію розмежування. Лише протягом святкових днів військовослужбовці Донецького прикордонного загону спільно з представниками ДФС виявили таких намагань на загальну суму в 650 тисяч гривень. Зокрема, на контрольному пункті Гнутове громадянин України за кермом автомобіля марки «Субару» намагався підпільно провести в багажному відділенні автівки аудіосистему за 300 тисяч гривень. Свої неправомірні дії водій пояснювати відмовився.